На Рівненщині близько 95% дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування влаштовані на сімейні форми виховання. Невлаштованими в області залишається близько 60 дітей, переважно це старші та ті, хто мають вади розвитку. На даний час в сімейних формах виховання виховується понад 95% дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Не дивлячись на складність ситуації в цьому році, обумовленої ковідом, на даний час усиновлено 21 дитина сирота, позбавлена батьківського піклування. Є ще справи в суда щодо усиновлення. Також влаштовано прийомні сім'ї, будинки сімейного типу, 28 дітей сирот, позбавлених батьківського піклування. І понад 120 дітей сирот, позбавлених, влаштовано у підопіки піклування. Хоча вважається, що найбільше беруть у сім'ї дітей віком до 50 років, а підлітків все рідше, то на Рівненщині цього року вже всиновили двох сестер, одній з яких виповнилось 15 років, а минулого року 14-річний хлопчик також знайшов нову родину. В цьому році так. У нас є прецедент, що усиновлення дитини 15-річної – це досить позитивно, тому що потрібно руйнувати міфи, що дитина, яка старша, вона не може бути всиновлена, вона може бути і повинна бути всиновлена. Я сподіваюся, що ситуація ще покращиться, найкраще дитині – це в безпечній сім'ї. Та окрім того, що дітей влаштовують у сім'ї, вони мають право отримати від держави кошти на придбання житла. Цього року державним бюджетом передбачено 33 мільйони гривень, що дозволить забезпечити 79 дітей квартирами. Є формула, яка визначає, скажімо, граничну вартість житла, яка визначається, виходячи там 31 квадратний метр на одну дитину. Якщо це є дитина з інвалідністю, то ще додаткових 10 метрів. Значить, вартість квадрату житла визначається для кожної області окремо наказом Мінрегіону, для Рівненської області це 12 725 гривень, і застосовуються коефіцієнти для міст обласного значення. Якщо, скажімо, для районів це 360 тисяч орієнтовно, близько, так, з гривнями, то, наприклад, для міста це 561 тисяча. Осіб, які повинні отримати житло, визначають в порядку єдиної зведеної черги з усіх районів. Після того, як кошти надходять на рахунок, дитина може скористатись ними впродовж 12 місяців. При потребі допомагатимуть працівники соціальних служб. Житло вона обирає сама, в той же час має право фінансувати, якщо щось хоче краще чи більше, має можливість дофінансувати з незаборонених законом джерел. Обов'язково, якщо є бажання і по тому потреба, однозначно соцслужби задіюються, тому що це діти є з віком від 16 до 18 років, або особи з числа дітей-сиріт, це від 18 до 23. Зазвичай вони все-таки потребують допомоги в підготовці документів, тому ця функція чітко покладена постановою Кабінету міністрів на наші соціальні центри для сім'ї дітей. Минулого року за фінансування держави 82 дитини отримали своє власне житло. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.